Під час війни дуже багато домашніх тварин залишилося без домівок і без своїх родин. А на щастя, небайдужі допомагають їм вижити і збирають їх. Сьогодні говоримо про це в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною гість, український актор, зоозахисник і власник притулку для котів «Бородата котомамуля» Олексій Суровцев. Вітаю вас. Привіт, привіт. Так, і насамперед, якщо чесно, хочу розпитати вас. От знаю, що ви до відкриття самого притулку або п'ятизірковий котель, як ви його називаєте. Так, так краще, да. Так. Ну, я знаю, що ви не любите взагалі слово «притулок». Асоціації погані у людей просто з словом «притулок». Тому я хотів якраз запитати, до відкриття притулку взагалі, як у вас виникла ідея спасати? Я так розумію, спочатку котів спасали, хоча знаю, що там дуже багато різних домашніх тварин ви рятували. Як взагалі от виникла ідея допомагати і от саме зосередитися на тваринах? Ну, спочатку взагалі-то ми рятували людей. І коли я побачив, що людей, які рятують людей, їх більше, ніж тих, кого потрібно рятувати, ну, я себе відчував не на своєму місці. Знаєш, як непотрібна сцена в сценарії, якщо ти її викинеш і нічого не зміниться, то, значить, вона там не потрібна. І випадково, і це не бажання, це не там, це просто потреба була така, що я не вирішив, що мені, я хочу цим займатися. Просто потрібно було і все. І я не думав, що це переросте в такі масштаби. Тобто спочатку я врятував одного котика. Як я його врятував? Випадково побачив в телеграм-каналі. Багато людей писали, що ми залишили там тварину, врятуйте і так надалі. Ми рятували людей на Романівському мосту, який був підірваний. І потім на тому самому мосту хтось забув в переносці, не в переносці, а в валізі, в кузові машини. Кота, 4 дні він там просидів, а я там був поруч, прочитав повідомлення, побачив цього кота, ну, точніше, знайшов цю машину, там валіза, в валізі кіт, все, я його врятував, віддав власницю, записав все на відео і все. Так почався мій шлях, люди подумали, що я рятівник тварин, і почали мені кидати заявки, і я подумав, що чому б ні, тому що людей, які рятують тварин, дуже мало насправді було. Декілька буквально по Бучанському району, Ірпінь, Буча, Гостомель, дуже мало людей рятували тварин. Ну, ми бачили, до речі, багато кадрів було там, де вивозять тварин з собою, беруть навіть там і дуже велику кількість котів, собак, але, на жаль, деякі залишаються. Тобі скажу, навіть більшість тварин залишилися. Да, можна знайти, якщо так, буде так простіше. Так. Більшість тварин залишили, тому що, напевно, не думали, що настільки серйозно, напевно, не думали, що надовго. Напевно, хтось в паніці, хтось ще якось. Але в мене тільки за місяць було 700 заявок, тільки в мене. По маленькому Ірпіню, тобто, уяви, 700 тварин, 700 квартир, будинків, люди залишать. Це тільки у мене. А як вдавалося рятувати? Я чув от історії, ти розповідав, що доводилося і ламати двері. Да. Деякі навіть коти, які ховалися там в стінах, доводилося ламати стіни. Да. Наскільки господарі взагалі цієї квартири, вони нормально на це реагували? Тим паче, якщо вони залишили все ж таки члена своєї родини вдома, то, можливо, вони якось цінять своє майно? Дивись, всі заявки в мене були від власників. Тобто вони вже, була така анкета, і коли вони вже подавали цю заявку, там був пункт такий, що якщо немає ключів, чи дозволяєте ви ламати двері. Але був такий випадок, що щось десь через волонтера мені передали заявку, і щось спорчений телефон, зіпсований телефон відбувся. Я зламав двері, а я ламаю зараз будь-які двері. У мене був інструмент, все, і деякі двері ламаю настільки, що ну все, просто на сміття потрібно відвозити. І
я врятував кицю. У мене написано, що киця критична, 2 тижні чи 3 тижні без їжі – це вже критично. І, звичайно, ну, мені пофігу. Мені все одно взагалі, чи був той дозвіл чи ні, але в мене написано було, що дозвіл був. Я зламав двері, врятував кицю, віддав на лікування, вона вижила. І потім на наступний день мені пишуть, ми власники цієї квартири, а що там з дверима? Я кажу, ну, вибачте, я її прикрив, кажу, отак, от просто прислонив. Але і вони почали, типу, стартувати, хто вам дозволив і таке інше. Ну, по-перше, воєнний стан, і якщо життю тварини або людини загрожує небезпека, то ми маємо право зламати двері. Це раз. По-друге, друзі, будь ласка, викликайте поліцію, пишіть на мене заяву. Я не проти відповісти. Якщо ви такі люди, ну, ви що переживаєте? Чи у вас хтось вкраде стіл або телевізор чи що? Ну, правда, просто ви про що переживаєте? Напевно, що всі гроші і документи ви забрали 100%. Все інше взагалі не важливо. Ну, тварина просто, ви уявіть собі, яка просто буде, могла би бути важка смерть від голоду. Це найстрашніша смерть, звичайно. Ви зачинили її. От, звичайно, що ми тварину їм не віддали. Ну, я просто заблокував їх номер. Ну, насправді, якщо назад повернутися, то я зараз згадаю перші дні після відходу російських військ з Київщини. І в перший день я потрапив туди, на окуповану територію, там, де 10-та лінія, ну, коротше, кінець Ірпеня. Я тобі скажу, кожна квартира відчинена, кожна квартира. Просто, от ти заходиш, або дома, будинки знищені, або кожна квартира відчинена, все пририто. Тобто, ну, всі постраждали. У когось взагалі немає даху. А ви переживаєте за свій телевізор? За двері. Ну, за двері в першу чергу. Ну, по суті, ну, вкрадуть у вас там, ну, на 100 тисяч гривень. В кращому випадку. За що ви переживаєте? Вам неприємно, що порилися по квартирі? Так, неприємно, але війна – це більш, напевно, що неприємно. Ну, і тому, я так розумію, їх не дуже цікавило взагалі, як там... Да, перше питання, найголовніше, чому я не віддав тварину, перше питання не як там наша киця, а що з дверима. Ну, вибачте, запікайте, ідіть нахер. Ну, це єдина відповідь, яка в мене була. Тепер давайте до бородатої котомамулі. Знаю, спочатку, ну, ідея виникла, по-перше, як виникла ідея. Знаю, що, знову ж таки, ситуація не завжди можна було і господарів знайти, і десь треба було їх тримати. Спочатку в Києві. Спочатку був, був притулок. Там дійсно був притулок, такий класичний, тварини в клітках, в одному приміщенні, неприємний запах, ну, коротше, ну, в підвалі, але інакше бути не могло, тому що військові дії, можливості взагалі не було інших. А тварин складати кудись потрібно було. І потім, коли мене запитав один португалець, напевно, я не пам'ятаю, що португалець, чи хтось, не пам'ятаю, репортер якийсь, типу, а що ви далі, будете продовжувати? Угу. Я таки подумав, да, хочу продовжувати, але хочу створити такий притулок, де тварини будуть в найкращих умовах, краще, ніж вони можуть бути вдома. Що потрібно котику? По-перше, чого котик? Ну, я з ними більше знаходжу спільну мову. Я більше знаю психологію котів. Повністю я котячий психолог, я знаю все, що їм потрібно, все, що їм можна, все, що не можна. По-друге, не можна поєднувати котів і собак. І по-третє, для котів є такі умови, що можна навіть і в житловому приміщенні, в комерційному, з певними там нормами все це облаштувати. Для собак так не можна. Там певні 400 метрів від будинків і так надалі. Але ж в мене ж зараз є і собачий притулок. Так. Я окремо хотів ще запитати. Знаєш, мені казали, що ти рано чи пізно почнеш займатися собаками. Ну, я такий, ні-ні-ні-ні, почав. Ну, я думаю, що це я їх роздам, знайду родини і все, я не буду займатися. Бо на двох стільцях ми, ну, усидіти просто дуже-дуже важко. Ну, от. Тобто і... основне – це коти? Так, да, коти, да. Коти і зараз я створив такий притулок. Ну, у них все є.
всіякі лазілки, купа іграшок, у кожного свій окремий номер. Є номера люкс, напівлюкс, там, віпки, ну, коротше. Все, що потрібно. Корма тільки найякісніші, тобто тільки преміум. Люди можуть сказати, ну, а навіщо так? Бо це все дорого. Це все не дорого, тому що потрібно вміти домовлятися. За все я домовляюся. Хтось у мене за рекламу, хтось десь якось десь беру знижки і таке інше. Якщо, знаєш, такий в мене девіз, рятуй чи рятуй. Якщо ти взявся рятувати, то зроби це дійсно врятувати. Да? А не те, що ми зараз маємо в багатьох притулках. Ти приходиш і там просто в'язниця, де тварини просто сидять в клітках роками. Їх ніхто ніколи не вкотовить, не всиновить, не, ну, ти розумієш, да? Тому що вони не адаптовані, а вони не адаптовані, тому що з ними ніхто не займається, тому що вони злі, вони ображені, вони залякані, сидять в цих клітках, ніхто з ними не гуляє, не грається, не розмовляє, таке інше. Краще врятувати, мені здається, там 50-60 котів, ніж 500. Але вони будуть, ну, є такі притулки, де заходиш і просто плакати хочеться. Так. А і, знаєш, і зробити нічого ти не можеш, тому що, ну, а що зробити? Куди подіти цих, закрити цей притулок можна по всім нормам, але куди подіти цих тварин? Ну, на жаль. На жаль, державні програми зараз не дуже працюють, тому, але ми з цим теж боремось зараз. Як відбувається у вас лікування? Як лікування відбувається взагалі в п'ятизірковому котелі? Тому що я знаю, що багато, от зараз ви навіть збираєте вже не по квартирах, тому що вже деокупована Київщина. Я пам'ятаю, ви і на Херсонщину їздили, так само збирали. Але багато зараз є ті, хто залишився без домівки, на вулиці просто. І, на жаль, є і без очей, і без кінцівок, різні хвороби є котячі. Як відбувається це лікування? Знаю, що є навіть свій ветеринар, який цим займається. Не те, що ветеринар, в мене клініка своя. Я відкрив навіть клініка. Повністю клініка в сусідньому приміщенні, орендував сусіднє приміщення, зробив клініку, об'єднав ці два приміщення. В мене тепер зараз такий собі комплекс. Тому це що клініка для загального користування, тільки для постояльців цього котелю? Для і загального, і тому що, по-перше, потрібно платити зарплатню, потрібно платити оренду. Ну, щоб ти розумів, в мене оренда з комунальними десь 65-80 тисяч гривень на місяць. Ну, просто уяви. Ну, чого ж потрібно ж брати ці гроші? Але це дуже зручно. Чого я створив свою клініку? Тому що я подумав, що я витрачаю на місяць там 200-300 тисяч гривень на лікування, які я відношу комусь. Розумієш? І це дуже незручно. У тебе є притулок, то тварини при такому скупченні, вони постійно хворіють. Постійно. І тобі постійно потрібно возити туди-сюди. Це для них стрес, по-перше. Це незручно, ти витрачаєш свій час і таке інше. І тому я подумав, що на ці 200-300 тисяч гривень я можу зробити собі якийсь там ремонт, ну, вклавши там свої гроші частково, накупити обладнання поступово, і мені вистачить на зарплатню, на всі ці моменти. Але за ті самі кошти зараз я можу, якщо я раніше брав одночасно 5-6 тварин лікувати, то зараз можу 20-25 одночасно лікувати за ті самі кошти. І брати, наприклад, кошеня з вірусом панлейкопенії в клініці коштує там від 2 до 4 тисяч гривень, тому що це вірусне відділення, їх дуже мало, і мало хто береться за таких кошенят. Нещодавно я привіз 13 кошенят з вірусом панлейкопенії. Порахую, скільки це на добу б я віддавав в клініці. Це за добу? Да, на добу. Просто шалені кошти. О, таким чином ми можемо врятувати більшу кількість тварин, і це дуже зручно, тому що у когось там якийсь рінотрахіт, щось таке, там якісь соплі, очі, і кожного разу лікар робить обхід, обробив все. В мене в пріоритеті лікування своїх, і, звичайно, ми приймаємо інших.
Це добре. До речі, з приводу свого ще знаю, ти відкрив зоомагазин. Да. Так само, там який само. Приносить. Це... Що це за мережа взагалі? От що ще є? Так, нічого немає більше. Зоомагазин, клініка і котель. Тому що, ну, я взагалі спочатку... Це все знаходиться в одному приміщенні. Я нічого не витрачаю. Тобто є площа, ну, грубо кажучи, хол. Ти все одно заходиш в клініку, в тебе повинен бути хол. Чому не створити, поставити там адміністратора-продавця, який, і поставити там декілька полок, домовитись з постачальниками і продавати якісь там, 10-15 тисяч гривень тобі будуть капати на ту саму електроенергію. Ну, тому так. Але зараз ми плануємо ще далі піти. Зараз я планую будівництво котопарку. Да, і я вже купив землю. На жаль, місцева влада землю не надали мені. Ну, я просив, що надайте якусь там небагато, 500. Не надали, довелося купувати землю. Купив землю і зараз вже розробляємо проєкт. Це буде котопарк, розрахований десь на 100-150 котів. Тобто буде там будинок, де вони будуть грітися, прятатися від дощу. Ну, тобто великий будинок, десь квадратів на 100. І буде, будуть природні умови. Вихід буде, він знаходиться, ділянка знаходиться прямо в лісі. Тобто там дерева, класно, там дуже класно можна зробити. Ми зараз розробляємо. І, тобто будуть природні умови. Коти прямо на вулиці, по деревах і таке інше. А найголовніше, що ми будемо ще там проводити уроки доброти, тому що у нас зараз не освічені. Да, люди не освічені з приводу того, що вони не знають, що потрібно тваринам, як потрібно, взагалі навіщо потрібно стерилізувати, чим потрібно годувати, як потрібно гратися, як не потрібно гратися і таке інше. Це ми будемо про... І немає такої освітлювальної програми в школах, на жаль. Ну, так. Тому ми будемо заключати договори з якимись школами, бо зараз є багато їжу по школам, проводжу уроки доброти з дітьми, розказую, але не так, що, знаєш, якась скучна лекція, їм це не цікаво. В ігровій формі, в формі питання-відповідь. І це буде класно, коли до нас будуть приїжджати діти. Ми будемо проводити їм екскурсії, будемо розказувати коротенько основні тези якісь з приводу того, як потрібно доглядати за тваринами. Оце так, якраз да. Це було моє запитання. От з приводу наступного якраз да. Хотів запитати, чи буде відкритий цей парк. Наскільки да. Туди зможуть приходити, бо знаю, що зараз сам котель, він закритий для відвідувачів. Да. Треба пройти певну анкету, да. Щоб прийти і, можливо, да. Брати собі да. Тварину. Наскільки цей парк буде тільки для груп дітей зі шкіл, чи взагалі може сім'я, наприклад, приїхати? Може приїхати сім'я, але потрібно буде заздалегідь домовлятися. Не можна буде так, я ходжу, гуляю. Ну, можливо, і можна буде, якщо там буде, там, бо є там часи прибирання, наприклад, є часи годування, є денний сон у котиків. Це потрібно поважати їхні потреби. Коти – це не собаки. Ну, і взагалі, коти завжди хочуть робити те, що тільки вони хочуть. Все. От якщо він не хоче, не потрібно змушувати. І це головне правило, тобто ти зайшов туди, ти не можеш побігти і взяти котика на руки, якщо він сам залізе на тебе, якщо він сам до тебе підійде, то це можна буде робити. І далі, ми будемо ще проводити там кото-йогу. Це і для жінок буде, напевно, що за донат, грубо кажучи. І найголовніше, ми будемо ще проводити психологічну реабілітацію військових або людей, які постраждали внаслідок війни. Тобто є така собі собакотерапія, дельфінотерапія, у нас буде кототерапія. Я поки що не чув такого, що таке є, а я не знаю, як це буде відбуватися. Є якісь певні певне бачення якесь цього, да, і як воно буде відбуватися. Будемо пробувати різні варіанти. Але думаю, що прикольно, що ти займаєшся йогою, або просто сидиш, медитуєш під спокійну музику, крізь повзають по тобі коти, а котам дуже важлива людська увага. Їм так. Не вистачає, да? Хоча люди кажуть, що кішка гуляє сама по собі. Ні, вона гуляє сама по собі, але обов'язково поруч повинен бути шкіряний раб. Обов'язково.
Це, до речі, якраз з приводу терапії. Вчора моя колега якраз попросила запитати, чи зараз взагалі є вона, але от буде зараз, якраз парку. Зараз немає, да, тому що в котелі не хочу пускати, тому що це не зоопарк, ну, бо, типу, а там же ж трошки не такий невільний простір. Ну, тому що ти заходиш як в квартиру, коти собі себе відчувають вже в квартирі. А там буде вільний простір, тобто начебто безпритульні коти, які начебто на вулиці, але просто от ти серед них... Повноцінне середовище. Да, ти можеш серед них гуляти і таке. А наскільки багато зараз бажаючих от пишуть, заповнюють анкети, приходять, щоб забрати собі в свою родину котів? Десь за три місяці ми роздали приблизно 40-45 котів. Це дуже багато. Що у нас зараз? Березень. Перед березнем був лютий. В лютому мало, взагалі там буквально 1-2. Зараз трошки пошевелилося. Але люди бояться зараз. Всі чекають чогось поганого, і я це розумію, тому що брати тварину – це величезна відповідальність. Ти береш собі ще одну дитину, яка може тобі потім заважати, якщо ти будеш евакуюватися кудись, да, і таке інше. Тож зараз беруть тільки ті люди, які прям фанатично люблять тварин і хочуть їм допомогти. А як з песиками зараз? Я знаю, у вас 3-4 десятки песиків зараз є. Так, в мене зараз 30, скільки там... Ти краще знаєш, ніж я. Я готувався. У мене 30 щось таке. Коротше, буде 38, зараз 33 чи щось таке, да, собак. Це ті собаки, які ми вилучили з живодерні. Ну, не з, скажімо так, живодерня, це ніхто не знущався з них, але через недбалий догляд, да, вони гинули там, погано їх годували. Все було б дуже погано. От, і ми забрали. І зараз вони знаходяться в Бородянці, в притулку. Мені надали в користування там 10 або 11 десь вольєрів. Зараз я наводжу там тільки нещодавно, там місяць. Зараз будемо наводити там лад, фарбувати, чистити, красити, ремонтувати для того, щоб... Але набирати більше собак я не буду. Ну, тобто я не те, що я не хочу, я не можу. Ну, я розумію, що це важко. І я зараз просто не встигаю все туди-сюди їздити, поставити якусь людину, ну да, стоять там люди, але ж це не я, розумієш, і довіряти комусь життя тварин – це дуже небезпечно. Тобто ти за них все одно відповідальний, доводиться їздити, контролювати, на це потрібен час, окрім грошей. Це, ну, це собаки, це не коти, вони їдять більше. Ну, будь-які тварини, вони потребують уваги. Так, да, і звичайно, ти туди приїжджаєш, я всіх закликаю їздити до мене туди гуляти з собачками. Приїжджають люди, але небагато, тому що на це потрібно багато сил і багато часу. Приїжджаєш туди, вигуляв двох, трьох, чотирьох, ти вже такий вижатий, як лимон, але вони ж активні. Так. Ти просто за ними бігаєш, ти не встигаєш за ними бігати. От. Але це теж такий собі кайф, прикольний. Я не думав, що це класно. І в мене ж своя собака з'явилася. Щоб ви розуміли мою фанатичну любов до тварин, що я вилучив з того притулку Алабая дівчинку. Я не повинен був вилучати звідти тварин. Мене просили просто надати розголос цій справі, але я не зміг по-інакшому. Я забрав тварин і цю дівчинку лікував. Там і лікування було, там 35 чи 40 тисяч гривень. Ну, коротше, дуже багато. І потім ми так, поки вона лікувалася, я ж їздив її вигулювати, ми якось так прикипіли до неї. І коротше, щоб ти розумів, я зараз продаю свою квартиру для того, щоб будувати або купувати будинок. І зараз ми переїхали в орендований будинок заради собаки. І нещодавно ми з дружиною сидимо і такі, слухай, а як так сталося, що взагалі, що ми знаходимось тут? Навіть не було такого, знаєш, не було такого питання, а давай все ж таки цю булку візьмемо собі. Не було такого. Звати Булка. Да, назвали Булка, так. Да. Там Алабай такий, дівчинка. Але, ну, ми якось, знаєш, як нас, як цигані загіпнотизували нас. Ну, ми навіть не пам'ятаємо той момент, коли ми вирішили, що ми беремо Булку собі, що ми продаємо квартиру і переїжджаємо в будинок.
Тобто якось це так сталося, ми такі сидимо, ну, прикольно. Ну, тому кажуть, домашні тварини, вони закохують в себе людей, і тут вже ніяк не можна нічого виправити. Дякую тобі за цю розмову. Дякую. Нагадаю, що український актор, зоозахисник і власник притулку для котів Борода та Котомамуля Олексій Суровцев був в проєкті «Третій сектор». Також заходьте на YouTube-канал «Київ.ФМ». В описі ви знайдете, як допомогти Бородатій Котомамулі. Це фінансово, в першу чергу, наскільки я розумію. Там реквізити якраз. Так, от, ні, вказані. Ми сприймаємо все. Все. Ти, знаєш, да. Допомагайте. Тобто знаходьте навіть Олексія Суровцева в соціальних мережах, і так само, можливо, вам треба домашня тваринка якраз, да, звичайно, які потребують нову мені, сім'ю. Так, пишіть мені, я надам вам анкету, і я думаю, що все у нас складеться. Так, мене звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор», залишайтеся на Київ.ФМ.